коротко охарактеризувати, теломери – це рибонуклеопротеїнові комплекси, скажімо. Однозначно, що чим швидше скорочуються теломери, вони стають критично короткими, це буде впливати на здатність організму довше прожити, скажімо, чи навпаки менше прожити. Дуже багато різних досліджень, які раз таки вивчають, як різного роду зовнішні фактори будуть впливати на довжину теломер. А зовнішні фактори маю на увазі і стрес, патології різного роду. Треба вести здоровий спосіб життя, займатися фізичною, помірною фізичною активністю, дбати про свій сон, про свій рівень стресу. Дослідження, що йога, медитація допомагають справлятися з рівнем стресу, вони також допомагають і втати теломери, тобто стану, коли вони подовжуються, а не скорочуються. Вітаю! Мене звати Олександр Скороход, я науковець, ультрамарафонець та ведучий подкасту «Наука живо». І сьогоднішній випуск присвячений надзвичайно цікавій темі про теломери. Теломери – це кінцеві діляночки на наших хромосомах, які в першу чергу захищають їх від деградації. Теломери в клітині також виконують дуже багато різних важливих функцій, про які ми будемо говорити. Але, що цікаво, теломери задіяні в такому процесі, як старіння, і відносяться до тих 12 визначних чинників старіння, так звані hallmarks of aging, про які зараз так багато пишуть і говорять. Моя сьогоднішня співрозмовниця Людмила Лотоцька. Людмила PhD, і вона захищала свою дисертацію і тривалий час досліджувала біологію теломерів в Інституті досліджень раку та старіння у Франції. Потім працювала певний час у Німеччині і нині працює вже в Центрі хромосомної стабільності у університеті Копенгагена. Я надзвичайно радий і щасливий можливості поспілкуватися з Людмилою про апдейти стосовно біології теломерів, тому що свого часу, вже більше 20 років тому, на початку 2000-х років, майже рік я працював у відділі генетики людини в Інституті молекулярної біології та генетики, де ми також займалися вивченням теломерів. Тоді я був ще студентом, і об'єкт досліджень це були, власне, пінгвіни. Сподіваюся, вам сьогоднішнє відео також принесе багато цікавої та нової інформації. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментар. Це допоможе поширити це відео для ширшого кола слухачів і глядачів. На цьому завершую вступ. Приємного перегляду. Так, Людмило, привіт. Привіт. Радий тебе бачити. Це вже, мабуть, пройшло понад 10 років, як ми десь там перетинали, знаєш, в одному інституті, в Інституті молекулярної біології та генетики. Так що дійсно дуже довгий час і вже в різних знов сторонах світу, але тим не менш завжди приємно побачити людину, яку знаєш, з якою знайомий. Взаємно, і дякую тобі за запрошення на сьогоднішній подкаст. Дуже рада теж бачити і чути. Давай для наших глядачів-слухачів трішки розкажеш про себе і про свою наукову траєкторію. Тому що я пам'ятаю, це коли ми ще разом працювали в одному інституті, то я якраз був на стадії в 2014 році, так, я тільки захищав свої PhD тезиси, тобто кандидатську роботу, а ти в цей час ще працювала чи вже, можливо, поїхала за кордон, то розкажи, може, як ти, власне, свій шлях, який твій шлях був науковий в аспірантурі, і далі, і як ти опинилась там, де ти є зараз? Так, це дійсно вже дуже багато років, в перспективі так відчувається. Ми з тобою працювали разом в Інституті молекулярної біології і генетики. Як ти сказав, ти робив там своє PhD. Я в той час паралельно була на магістратурі. Я навчалась в Києво-Могилянській академії. Так, до речі, ми разом закінчили Києво-Могилянську академію. Могилянці, привіт! І я робила свою магістерську роботу, якраз магістерську дисертацію в лабораторії, в одній з лабораторій Інбіго, де ми вивчали моделювання генів в різних типах пухлин.
І, власне, оце поєднання магістратури в Могилянці і наукової роботи в імбізі мені дало такий поштовх і мотивацію продовжити наукову роботу. Я мала на меті вступ в аспірантуру, і так склалося, що я отримала грант від уряду Франції для того, щоб почати свою наукову роботу, власне, аспірантську дисертацію у Франції. Ось я була учасником програми LabEx Signal. Тобто ця програма фокусувалася більше на клітинному сигналюванні, тобто поєднувала різні сфери від молекулярної, клітинної біології, біології раку. І мені випав шанс працювати в лабораторії, яка займалася теломерами. О, так. Власне, і так почався мій шлях в науці. Тобто я досліджувала теломер-зв'язуючі білки, такі як RAF1, TRF2, в різних аспектах клітинної життєдіяльності, можна так сказати. І, власне, основний мій фокус був якраз клітинне старіння. І клітинне старіння. Який вплив вони мають на ці процеси. А уточни ще, будь ласка, це який саме університет у Франції, де саме ти працювала? Я працювала в Ніці. На той час, коли я вступила, це був університет Софія Антіполіс, Ніца Софія Антіполіс, потім вони перейменували його в університет Кот-д'Азюру, ну і, власне, як вони зараз називаються. Програма моя PhD, вона охоплювала кілька наукових інститутів в регіоні, тобто ми були афілійовані з університетом, але паралельно також працювали в різних інститутах, які теж були афілійовані з університетом. Ну і виходить, команда мультидисциплінарна, так? У вас, мабуть, була? Я працювала в інституті раку і старіння, він так і називався. І якраз в лабораторії, яка займалася теломерами, в лабораторії Еріка Жильсона. Ну, я думаю, ми от сьогодні будемо говорити про теломери, то дійсно, якщо саме от теломери брати, то старіння і онкопроцеси, ну, дуже з ними пов'язані, зав'язані на них. От тому, цікаво, що от ціла лабораторія, так знаєш, цим займалась. А зараз, відповідно, ти вже, наскільки ми спілкувалися, то ти вже змінила трошки і напрямок, і локацію. От де ти зараз, чим займаєшся? Я ще певний час після аспірантури Франції працювала в Німеччині, в Манці, в Інституті молекулярної біології, короткий постдок. Там я також вивчала і теломери, і, зокрема, RAP1, тобто цей білок, який я також вивчала і під час свого часу в Франції, але вже з трошки іншої позиції. Ми досліджували нетеломерні функції цього білка. Також вивчали паралельно еволюційну консервацію, як наскільки в плані з точки зору еволюції теломер-зв'язуючі білки є консервативними. І я також мала можливість долучитися до проєкту в Zebrafish, або більш відомо як Arion. Так. Власне, це досить така нова модель в біології теломер, я би сказала, тобто вона не настільки ще широко застосовується. І ми також намагалися долучитися до розуміння біології теломер з позиції більше еволюції. А, до речі, це, бо я так подивився ці публікації, які в тебе були, то в Nature стаття, це у вас вийшла, власне, уже коли ти в Майнці працювала, чи ще була та робота у Франції, скажімо? У мене було кілька статей в різних журналах, ну, зокрема, в ті, які ми опублікували з біології старіння і клітинного старіння, і зв'язку з теломерами, це роботи більше, які я зробила у Франції. Ми публікували їх в Molecular Cell,
Угу. Зокрема, про роль TRF2, тобто телемер зв'язуючого білка TRF2, і яка його роль в захисті телемер, а також не тільки телемер, а передцентромер, тобто ще одних Ага. ділянок на хромосомі, які Угу. мають певну схожість, скажімо так, з телемерами, Угу. але знову ж таки ще не так досліджені, як телемери. Ага. Але ж і в Nature, так? У тебе була стаття, чи може навіть В Nature ні, ще поки що не було. ще поки ні? Ага, окей. Значить, бажаю тобі вже на наступному постдоці, знаєш, щоб У нас може бути. була в Nature Publishing Group. Мабуть, в Nature Publishing Group. Це було в Nature Communications, тобто я теж брала участь власне в відкритті нових білків телемер-зв'язуючих, і це робота, яку ми робили в Манці. І там я долучилась до того, що ми досліджували один із цих зв'язуючих білків і вивчали його роль, власне, в гомеостазі телемер і клітинному метаболізмі, можна так сказати. Ага, супер. Ну що ж, давай тоді, мабуть, і почнемо від самого початку. От для, знаєш, такої пересічної людини, яка, звичайно, вчила біологію в школі. Давай розкажемо, що ж, власне, таке є оці теломери і чому вони важливі для клітини. От я пам'ятаю ще свій час, до речі, розкажу цю коротеньку історію, тому що ми говорили про неї перед початком подкасту, що я також, якийсь, можна сказати, проміжок часу своєї наукової роботи, теж це була, навіть це бакалаврат був, другий курс, я потрапив в відділ генетики людини, це Інститут молекулярної біології і генетики, і от у них, що цікаво, на той момент був якийсь проєкт, де вивчали теломери пінгвінів. Теж така дуже нетипова модель. Ось, але і мене, і мого товариша Ігоря, ось, Ігор, привіт. Ось, нас хотіли долучити до цієї тематики. Ось, зрештою, там щось не склалось, ми трошки іншим займалися потім. Але все одно я пам'ятаю, от коли я тільки занурився в всю цю інформацію там, про теломери, про їхню роль, про все, то я так зрозумів, вау, оце, мабуть, отут є відповідь на це фундаментальне питання, що ж є життя. От зараз ми тут зупинимо старіння. Ось, і я досі пам'ятаю, дуже добре, там перші статті, коли я на пам'ять оці там послідовності TTA, GGG, TTA, GGG, ось ти їх там вивчаєш, пишеш, і знаєш, що теломери – це кінці хромосом, де є оці послідовності. А як би ти з твого вже досвіду, тому що ти більш предметно, більш, знаєш, глибоко займалась теломером, як би ти визначила, що таке теломери, і для чого вони, власне, клітині? Я думаю, це за мене вже зробили дуже багато інших науковців. Я би, напевно, якщо коротко характеризувати, теломери – це рибонуклеопротеїнові комплекси, скажімо. Як ти правильно сказав, дійсно, це частини хромосом, а саме кінцеві частини хромосом, які складаються із повторюваних послідовностей ДНК, TT-AGG, якщо ми говоримо про людські, чи взагалі савців, у принципі. Так, це буде ця послідовність. Є різні варіації, але в цілому, сьогодні в основному я буду говорити ми будемо говорити про савців і, зокрема, людину. Так? Ці кінці, вони хромосом, ці повторювані, значить, ділянки, вони також мають зв'язані з ними білки. В людини цей комплекс називається шелтерином. Наразі таке уставлене уявлення про те, що це 6 білків. Є частина з цих білків, які з'єднуються чи приєднуються до дволанцюгової послідовності телемерної ДНК, як, наприклад, TRF1, TRF2. Є білки, які навпаки тільки до одноланцюгової телемерної ДНК, як POD1. Ось разом вони формують комплекс. І основна функція цього комплексу – це захищати ці
ДНК послідовності на кінцях наших хромосом. Ну, тобто це, по суті, як такий певний ковпачок вони, да, от формують, Так. як оцей шелтерінг, власне, це, мабуть, і є. Так. І я ж так розумію, що ці білки, бо це теж мене цей момент вразив свого часу, що я уявляв раніше, що, знаєш, хромосоми в ядрі, ну, от вони собі там плавають, ось, ну і класно, типу, плавають і плавають. Ось, а потім, от коли заглиблювався в цю літературу, то виявляється, що теломери ж і оці комплекси, власне, білкові, вони допомагають якось хромосоми там в певних місцях закріплювати. Тобто це теж одна роль це захисна, а друга роль це, власне, от... Дуже багато різних функцій. Якщо ми тільки говоримо про теломерні функції, то дійсно це в першу чергу захисна функція. Захисна, в чому вона полягає? В тому, що ці кінці хромосом, вони досить часто, якщо вони не киповані, тобто якщо немає цих білочків, так, про які ми говоримо, вони можуть розпізнаватися як певний вид... Ворожа якась, типу, нуклеїнова кислота, так? В літературі це називається double-strand breaks. Ага. Тобто це як пошкоджена типу, нуклеїнова кислота? Ага. І це означає, що мають задіятися якісь процеси для того, щоб попередити оцей пошкодження цієї ДНК. Відповідно, ці білки не дозволяють в нормі цьому статусу. І таким чином вони також захищають теломери від fusion, тобто від злиття. Чому це важливо? Тому що якщо ці хромосоми зливаються, це може бути одним із тригерів для розвитку раку. І це... По суті, це як вільні кінці, які там заплелись, вони, мабуть, можуть, ну, механічно навіть, розривати ці хромосоми. Ну, тобто це як кінці, які можуть злипатись, умовно кажучи, якщо простими словами сказати. І вони, відповідно, мають бути в скипованому стані, тобто мати в наявності різні білки, які будуть їх захищати, які будуть разом із цією теломерною ДНК також формувати різні структури, які ми зараз знаємо, як, наприклад, T-loops, тобто там Т-петлі, я не знаю, чи правильно я це переведу, також ще інші різні структури. І залежно від того, наскільки все це підтримується в належному для клітини стані, це буде впливати на різні інші процеси життєдіяльності клітин. Відповідно, це, якщо ми говоримо про теломерні функції, так, є також дуже багато інших функцій, які можуть бути вже наслідком того, що теломери не функціонують правильно або в нормі. І це може впливати на дуже багато інших процесів, ну і, зокрема, процесів, які будуть в цілому підтримувати гомеостаз клітин. Наприклад, окрім цієї геномної стабільності, тобто генетичної стабільності, стабільності ДНК, ми також можемо говорити про те, що уже зараз ми знаємо, що теломери або навіть теломерні білки, особливо вони регулюють такі процеси, як, наприклад, репарація, тобто репарація як відповідь на якісь пошкодження, там, наприклад, на рівні уже більше тканин, організму. Тобто це може бути також підтримка певних функцій імунітету. Це може бути в тому числі різні резерви стовбурових клітин також можуть регулюватися теломеразою, наприклад. Ну і ще дуже багато інших функцій, про які я зараз не згадала. Ну, я думаю, може ми в процесі, знаєш, обговорення сьогодні так чи інакше зачепимо принаймні більшість цих функцій, бо зрозуміло, що всі, ну, мабуть, не вистачить там не однієї години подкасту, ні там навіть 10 годин подкасту, щоб говорити. Давай, може, зараз ще дамо такий, ну, невеличкий вступ до ролі теломерів в старінні, тому що от чому мене зацікавили теломери, власне, коли там ми почали ними займатися, що дійсно ще в 60-х роках, здається, оцей був ліміт Хейфліка, Хейфліком відкритий, коли він спостерігав, що от у клітин, нормальних клітин, є певна кількість поділів, які вони можуть здійснити. Ось, і здається,
десь в цей час от якраз помітили, що вкорочуються у них оці кінці хромосом, теломерні, власне, ділянки. Ось. Ну і так визначили орієнтовно, що от, напевно, коли коротяться вони до певної кількості, до певної міри, то може запускатись процес старіння. Потім був російський це вчений Оловніков, який там свою гіпотезу, власне, висунув. Ну, а потім вже були дослідження там і Блекборн, коли вже з теломеразою. Ось. То як зараз дивляться вчені на роль теломер в старінні, тому що, звичайно, пройшло багато років, от навіть з того відкриття Хейфліка, ось, і вже концепція дещо, я думаю, змінилась, хоча, може, й не надто суттєво. Ну, насправді відповідь на це питання і так, і ні, тому що певні якісь базові фундаментальні механізми, вони дійсно були відкриті достатньо давно, як ти вже сказав. В цілому, напевно, я трошки можу теж зробити екскурс в історію дослідження теломер. Вперше слово, от таке, визначення теломер було запропоновано вже більше 100 років тому, це в 30-х роках ХХ століття, власне, вченим Мюллером, який працював вивчав, власне, генетику дрозофіл, і паралельно з ним також працювала Барбара Маклінток, яка на ЗМАІС, тобто на кукурузі, вона теж вивчала кінці хромосом. От Барбара якраз помітила той факт, що вже в той час вона вивчала, що кінці хромосом можуть зливатися, так, тобто може запускатися якийсь такий процес, але в нормі зазвичай вони достатньо ізольовані, тобто вони не зливаються, тобто є якісь процеси, які цьому сприяють. От. І вже потім на певний час, скажімо, це все було в 30-ті, 40-ві роки, до моменту, коли було визначено структуру ДНК, так, Вотсоном і Кріком, нас, на жаль, немає досить багато якоїсь задокументованої інтересу в теломерах, але вже після того, як була визначена структура ДНК, багато вчених повертаються до дослідження хромосом вже зовсім з іншої точки зору, тобто з молекулярної і біохімічної точки зору. І як ти також згадав, Елізабет Блекберн, вона була однією із піонерів в телемерній галузі, якщо так можна сказати, оскільки вона, власне, і відкрила структуру теломер в тетрахаймена, тобто це такий модельний організм, який на той час був досить популярний. І що вони зробили? Вони секвенували вперше оці кінці хромосом і визначили, що вони дійсно це повторюють. Оцю послідовність, так, що вони... Так, і уже звідти почався досить такий великий інтерес серед клітинних, в першу чергу, біологів, і потім уже це переросло далі на рівні молекулярному, біохімічному, почали вивчати більш детально, що ж там відбувається. Це все, відповідно, 70-ті, 80-ті роки, особливо 80-ті роки, це надзвичайно великий бум вивчення теломер. В 84-му році, якраз на Різдво, Елізабет разом зі своєю аспіранткою Керол Грайдер, вони відкрили теломеразу, їм це вдалося, і вони були першими, оскільки паралельно з ними також працював Джок Шостак і ще кілька інших лабораторій, які насправді вже була тоді певна інформація про те, що оці кінці хромосом, теломери, вони мають здатність подовжуватися. Були певні вже свідчення цього факту, і питання було тільки, як це могло відбуватися. Ну і наступне питання, для чого це все, так? Власне, відкрили ензим, білок, який зараз ми знаємо, називається теломераза, яка здатна подовжувати оці кінці
хромосом. Ось, і вже наприкінці 80-х, початку 90-х з'явилася перші дослідження, що теломери мають пряму кореляцію з клітинним старінням спочатку, і вже потім впродовж 90-х на рівні організму. Саме на таких моделях, як на мишах, зокрема, тобто різного роду вже почали розробляти генетичні моделі, і це все нам дало змогу зрозуміти, що скорочення теломер дійсно має роль в розвитку певних патологій, які пов'язані зі старінням. Зокрема, такими патологіями можуть бути як спадкові чи певного роду спорадичні мутації в теломерних білках, наприклад, теломеразі, якщо є певна дисфункція, в таких пацієнтів зазвичай набагато коротші теломери. І вони демонструють різного роду симптоми, які ми часто бачимо при старінні. Наприклад, такий синдром, як вроджений дискератоз, це один із найбільш типових теломеропатій. У пацієнтів є мутації в теломеразі, є мутації в генах, які асоційовані з теломеразою, як дискаратин, наприклад. І вони дійсно мають різного роду симптоми, як, наприклад, живуть вони менше, у них розвиваються різного роду патології, як, наприклад, патології серця, патології, вони більш схильні до розвитку різних метаболічних синдромів і таке інше. І тобто, дійсно, якщо подивитися на тканини їхніх органів, вони більше демонструють ознаки старіння, ніж, наприклад, люди, в яких цього немає. Ну і це цікаво, що виходить, що десь на початку 2000-х, мабуть, почали вже використовувати теломери, власне, як такий певний біомаркер, для того, щоб якось не прямо, а можна було приблизно там сказати про твій не хронологічний, а саме біологічний вік. Ось зараз, звичайно, дуже цю концепцію так переглянули, і ми, може, ще поговоримо там і про дослідження Елізабет Блекборн, яка, до речі, ж і Нобелівську премію їй дали років через 20 після відкриття теломерази. Ось, але її там наступна аспірантка, я з нею перетинався в Стенфорді, Елізабет Еппл, вони вивчали там психологічні різні моменти і дійсно зміну довжини теломер. Ось, то цікаво, ось теломери як біомаркер, їх досі використовують. Але, звичайно, вже трошки по-іншому розглядають, ніж, напевно, на початку 2000-х років. Так, дійсно, спочатку говорили про більше як біологічний клок, годинник певного роду, тому що якщо ми хочемо інтерпретувати щось з клітинної біології, то з цього ліміту Хайфліка, воно не завжди переноситься на рівень організму, на жаль. Тобто так, це правда, клітини в культурі, вони дійсно поділяються визначену кількість поділів, 60-70 приблизно. Після цього вони переважно стають сенесцентними, тобто старіють. Вступають на цей шлях старіння. Так, якщо у них немає ніяких мутацій в гені P53, і тоді може розвинутися рак як противага старінню. Старіння – це, відповідно, клітини не поділяються, вони демонструють багато різних маркерів, які ми зараз називаємо маркерами старіння, як ти сказав. Туди входить довжина теломер, так, як один із маркерів, але окрім цього це приблизно 12 інших маркерів. В тому числі це пошкодження, це маркер пошкодження, накопичення пошкодження ДНК, це може бути стан мітохондрій, наприклад, це можуть бути різні епігенетичні маркери, це можуть бути і імунні маркери, метаболічні, тобто тут насправді дуже багато всього, і всі ці маркери між собою, що варто зазначити, пов'язані.
Тобто Мгм. не може бути такого, що вони існують, телемери існують в якомусь вакуумі від Та-та. всього іншого. Як один такий маркер, а решта там самі по собі. І зараз насправді це, мабуть, спочатку, коли оці всі дослідження телемерази, коли значить, відкрили телемеразу, коли була оця от теорія того, що дійсно теломери скорочуються під час кожного поділу клітинного. Ну і, власне, ти згадав Оловнікова. Оловніков і Вотсон, вони запропонували в 70-х цю теорію про те, що під час кожного поділу відбувається скорочення теломер, тому що є так звана проблема реплікації Недореплікація. недореплікації, and replication problem. І за рахунок того, що якраз не втрачаються певні оці от послідовності нуклеотидів на кінці, телемери вкорочуються. Це дійсно так, основа цього залишається. Тобто зараз ми знаємо вже більше деталей, як це все відбувається. Але тут варто ще також зазначити, що телемери достатньо гетерогенні на рівні організму. І навіть Тобто в різних клітинах, чи навіть в різних клітинах, ти маєш на увазі? Так, і навіть наскільки на рівні організму однозначно, навіть на рівні клітин, які в культурі, теж тут може бути досить така різниця. Тобто є клітини, в яких, наприклад, можуть бути одна довжина телемер, якщо ми говоримо про нормальні клітини, тобто я зараз навіть не згадую про ракові клітини, які вже абсолютно можуть відрізнятися від нормальних за тим, як змінюються їхні телемери. Про це ми можемо окремо обговорити. Але навіть якщо ми візьмемо різного роду органи, різного роду тканини, там уже є варіації. Навіть якщо ми візьмемо різні хромосоми, там теж може бути варіація по довжині телемер. І навіть якщо ми візьмемо, було, знову ж таки, одне дослідження в 80-х, 90-х, досить таке велике глобальне дослідження, саме збирали кров від новонароджених фактично до десь до 30-40 років їх відслідковували. І що виявили, що довжина телемер може варіювати також протягом різних вікових періодів життя. Бо, наприклад, можна було би очікувати, що ми якби приходимо в цей світ з однією довжиною телемер, так? Потім вони там періодично один раз в рік, наприклад, поділяються і десь до 40 зменшуються, так, відбувається певний цикл. Десь до 40 років ми можемо вже очікувати, що цей пул виснажений абсолютно, тобто в нас дуже короткі телемери. Насправді це не так переважно. І що ми бачимо, якщо поглянемо на це дослідження, яке я згадала, що там в діток до 5 років є такий період, де дуже швидко в оцих от лейкоцитах крові зменшується довжина телемер. Але потім через який час вона стабілізується. Тобто є певні процеси, які можуть впливати на те, якою буде довжина телемер, і не обов'язково це є певним патологічним процесом. Так, це насправді дуже цікаво. От, знаєш, це порівнювати довжину телемер ще з референсом на цикл, на етап життя, тому що зараз теж зустрічав в дослідженнях, що навіть та ж сама швидкість старіння, якщо брати там інтегральні оці показники і довжина телемер, і метилювання, а ще якісь, то і вона ж не лінійна насправді. Тобто у нас є якісь такі реперні переломні моменти, наприклад, коли там гормональна система перестає, в основному працювати, якісь гормони росту. Це там перший пункт. Потім десь, мені запам'яталося, що в 90 років, після 90 років, хто доживає, то у них зазвичай уповільнюється швидкість старіння. Хоча до цього, після 70, наприклад, вона досить висока, швидка і так далі. Тому, цікаво, що телемери, як такий певний індикатор, а їх ще включають в цей перелік 12 зараз hallmarks of aging, то що вони дуже чутливо реагують на всі ці переходи
Ось, так. А ще цікаво, що є оця певна індивідуальність. Виходить, що в кожній клітинці, навіть в межах однієї тканини, це може варіювати, як приблизно в людській популяції, що є люди там худіші, повніші. От головне, я так розумію, щоб це був певний там нормальний рейндж, Мгм. бо є ж діапазон Так, довжини те, що ми теломер. говоримо про людські теломери, ми говоримо про середню довжину. Тобто середня довжина людських теломер це приблизно 15 кілобаз. Тобто А, 1000 так, нуклеотидів, так? 1000 Ага. нуклеотидів. Відповідно, ця варіація може бути навіть на рівні однієї, як ти сказав, тканини чи однієї культури клітин, якщо ми говоримо про культуру клітин. І тут, що цікаво, помічено було також науковцями, що насправді тригерить старіння, можливо, це не скільки сама довжина теломер, як середня довжина теломер, Так, а ага. наявність критично коротких теломер. І тут різні були дослідження там і на дріжджах, і на культурі людських клітин про те, що в деяких випадках достатньо 5 критично коротких теломер для того, щоб запустити оцей процес старіння. Це, скажімо, виходить там 5 хромосомах, якщо у нас будуть такі от коротенькі в межах однієї клітини, то все, їй може Так. бути вже капець. Ага, цікаво. А слухай, от дивись, зазвичай ти згадувала, що беруть, дійсно, кров, і з крові з лейкоцитів, по суті, тому що у нас еритроцити, вони без ядра, ми не можемо виділити ДНК, а от з лейкоцитів зазвичай цю ДНК отримують, дивляться довжину теломер. Це певний такий стандарт. А насправді ж, напевно, в інших тканинах, якщо брати, там, не знаю, зі шкіри, то будуть трошки інші. То зараз от дійсно із крові він вважається таким стандартизованим, чи використовують інші тканини, можливо, в інших тканинах там якось це більш стабільно і можна подивитись? Так, кров це найбільш стандартна процедура. Зараз також я бачу, що багато компаній, приватних, зокрема, вони також розробляють тести для того, щоб і інші тканини, зокрема епітелії, букальний епітелій або епітелії шкіри, в тому числі. Тут треба бути також враховувати той факт, що ми хочемо подивитися, що ми хочемо дослідити, з якою метою ми це робимо. Якщо це, наприклад, якісь теломеропатії, відповідно, тут важливо саме конкретно цей орган, який пошкоджений, тобто який безпосередньо ця теломеропатія впливає. А якщо для такого якогось більш загального уявлення, скоріше за все, найбільш таким золотим методом, принаймні те, що довгий час в багатьох дослідженнях я бачу, це дійсно кров периферична. Ага. А як ти скажеш, до речі, станом на сьогоднішньому етапі розвитку науки, медицини, чи доцільно, якщо людині цікаво дізнатися свій там біологічний виходить вік, чи доцільно їй здати оцей тест на довжину теломер, поміряти і, наприклад, дізнатися, що от у неї не 15 тисяч там, а плюс чи мінус? Чи дасть це дійсно якусь інформацію, щоб люди розуміли, тому що, знаєш, часто компанії ж вони як продають, кажуть, от ми вам розкажемо все, який у вас там вік, ось, і ви зможете там уже якісь будете чи приймати пігулки, БАДи, може теж ще поговоримо про всі ці інтервенції трошки, але ти як науковець, що б ти сказала на рахунок ось таких знань, чи дають вони щось? Якщо ми хочемо побачити наш біологічний вік, ні. Це, скоріше за все, особливо багато не дасть інформації. А про якісь певні фактори, там, наявності, можливо, не знаю, стресу. Але, знову ж таки, тут треба виходити з позиції того, що це не може бути лише одноразовий аналіз. Якщо ми тільки треба кілька точок мати, як мінімум. Там. Це треба хоча б подивитись в динаміці, чисто якщо вам цікаво, як ваші теломери виглядають. Так? І, відповідно, це треба також дуже звертати увагу на середовище, тобто чи є якісь стреси, чи є якісь захворювання, чи є якісь чинники, які можуть впливати в даний момент на довжину теломер.
Ось. Але, тобто, з позиції цікавості, так, звичайно, якщо Можна подивитися. можна подивитися. А, А з ага, а позиції от ще ти згадувала, що буває діти народжуються ну, от, з певними патологіями. То, скажімо, у дітей ну, взяти, от, не знаю, трошки крові, да, перевірити, наскільки теломери, чи насправді через інші там тести ми можемо дізнатися от, про конкретні патології, нам не треба міряти ці теломери, мучити дитину. Я думаю, що це більше питання, звичайно, до медиків, але Мгм. моє розуміння в тому, що першопочатково просто взяти поміряти, чи є якісь патології в теломерах, просто так не поміряєш. Тобто треба Мгм. розуміти, вже дивитися, чи є якісь, по-перше, симптоми. Якщо ми говоримо про теломеропатії, так, тобто Мгм. кожна теломеропатія має свій визначений перелік симптомів, вони в чомусь дуже схожі, але є конкретно вже розроблені протоколи, за якими лікарі визначають. Так, це може бути наявність цієї теломеропатії. Якщо є така підозра, вже тоді можуть назначати додаткові тести. Я підозрюю, що як одним із цих тестів може бути визначення довжини теломер. Мгм. Але Мгм. не єдиним тестом, це однозначно. Ага, зрозуміло, Дуже окей. в Так. першу чергу будуть дивитися, якщо ми говоримо про теломери, це на мутації в генах, Мгм. наприклад, теломерази чи в інших асоційованих з нею. Чи в білках, Так. які там є. Ага. А от, до речі, якщо повернутись до теломерази, то ну, тут теж цікавий момент, тому що ось клітини, які там можуть 50, 60, 70 разів поділитись, то в більшості своїх у нормальних клітинах, от наскільки я пам'ятаю, то у них же теломераза, власне, вона не активна. Мгм. Ось, і проблеми, власне, починаються тоді, коли теломераза стає активною. От може розкажи трошки про цей момент, тому що ну, в яких клітинах теломераза може бути активною, і повинна, можливо, бути Мгм. активною. От, і чому вона не активна в інших клітинах? В нормі так, у більшості соматичних клітин теломераза не Мгм. активна, або присутня активність і в дуже-дуже незначній кількості. Теломераза активна в клітинах статевих, тобто те, що ми називаємо Ті попередники там так, яйцеклітини, germline, наприклад, які мають, ну і так само сперматозоїдів. так, і також в стовбурових клітинах. Тобто Угу. клітини, які мають певний запас Ну, більший запас поділів виходить, тому що от стовбурові клітини, якби у нас було ну, дійсно 50 поділів, умовно кажучи, там на клітини шкіри, то через цих 50 поділів все у нас шкіри фактично нема, вона б вся злущилась. Це А так у нас за рахунок стовбурових. так, я маю на увазі стовбурові, які не диференційовані. Ага. Так. Саме там Які зберігають себе ну, в такому стані. плюрипотентність, так. Так. Але ж вони, оці плюрипотентні, вони, власне, потім ну, в якийсь момент можуть поділитись, дати одну клітину вже для, наприклад, шкіри чи там кишечника, а одна лишається знову такою плюрипотентною. Так. Ось тому. Тобто ті, які вже дійсно пройшли шлях диференціації, які диференціювалися певний уже вид клітин, Тканини. у них Так. вимикається ця теломераза. Але це проявляється на рівні фактично генів, тобто, наприклад, чи навіть епігенетичних якихось змін, там метилюються промоутери, чи що відбувається, як от вимикається теломераза? Є різні рівні регуляції теломерази, починаючи від рівня білок-білкових взаємодій до епігенетичної регуляції. І зараз насправді це досить таке ще відкрите запитання регуляції теломерази і чому, напевно, більшість терапій, які базуються саме на теломеразі, так, з досить такою обережністю науковці ставляться, тому що ми ще досі не знаємо всього цього спектру регуляції теломерази, її функцій, особливо функцій, які не безпосередньо пов'язані з теломерами, а функції, які більше не теломерні. Тобто оце все досить активний процес, який зараз вивчається, і нам ще дуже багато треба зрозуміти.
Мгм. А які, до речі, можуть бути от функції, окрім того, що теломераза подовжує оці теломери, що ще вона може? Це підтримання, власне, стовбурових клітин, це Угу. також участь в таких процесах, як запалення, тобто певна роль в функціонуванні імунної системи. Це може бути також певний зв'язок з мітохондріями, в тому числі, Угу. регуляція їх діяльності. Тобто цих функцій насправді є дуже і дуже багато, про які ми ще навіть не здогадуємося на даний момент. І тому, Ага. мабуть, будь-які терапії, які базуються на тому, щоб якимось чином контролювати чи експресію теломерази, чи її активність, треба дуже обережно до цього підходити, тому що ми не знаємо, які можуть бути побічні ефекти від цього. І це насправді Угу. зараз досить таки фронтальна тема досліджень для Ага. лабораторій у світі. Ага. От дійсно, тут, мабуть, можна якраз зробити оцей, знаєш, перехід до онкоклітин, тому що я пам'ятаю, що там понад 80% різних онкопатологій, онкоклітин, онкотрансформованих так званих, які з цього нормального стану перейшли в онкологічний, то вони якраз і активують один із ефектів це активація теломерази, і тому вони, в принципі, стають такими безсмертними, можуть ділитись практично необмежений час. Так? Так, те, що ми знаємо на даний момент, дійсно близько 80% Угу. видів раку, вони активують теломеразу. Це відбувається зазвичай через мутації в промоторі гена теломерази. Угу. І таким чином відбувається оверекспресія, тобто надмірне синтезування білка теломерази, і це є одним із характеристик певних ракових патологій. Відповідно, є різні стратегії зараз для того, щоб таргетувати теломеразу в цих ракових клітинах. Є уже зараз певні навіть дослідження. Мабуть, доклінічні, да, Є якісь уже клінічні дослідження, які клінічні навіть? проводяться, Ага. і, власне, якраз якщо я не помиляюсь, в червні минулого року FDA, вони, власне, підтвердили один із інгібіторів теломерази як лікування мієлодиспластичного, по-моєму, раку чи щось таке. Тобто вже є певні напрацювання, хоча багато ще цих напрацювань, досліджень, вони в достатньо такому доклінічному. Зародковому. Так. Там. Основні напрямки, я би сказала, дослідження, якщо те, що стосується раку, це певним чином або вплинути на експресію гена теломерази, для того, щоб зменшити потім на вироблення білку, продукування цього білку, так. І, відповідно, зменшити довжину теломер. Якщо ми зменшуємо довжину теломер, це все буде призводити до клітинного старіння, і, відповідно, ці клітини з часом можуть бути еліміновані через апоптоз. Або ж це інша стратегія – це регулювати активність самого білка, тобто регулювати активність теломерази через різні стратегії, там, наприклад, чи це інгібітори будуть, чи це будуть якісь там інші молекули, які можуть на це впливати. Тобто це дві такі основні стратегії, які ми зараз бачимо в дослідженнях, які Але ж тут виходить, знову ж таки, друга частина проблеми, що ми починаємо інгібувати теломеразу, і ми фактично її можемо інгібувати і в оцих же наших статевих клітинах, попередниках, і в стовбурових клітинах. Та? Тобто, це задача, яку треба вирішувати, виходить паралельно з лікуванням. Так, тобто, звичайно, ці всі різного рівня дослідження, доклінічні, клінічні, нам необхідні для того, щоб визначити, які ж будуть ефекти, окрім того, що ми отримуємо інгібування раку, які можуть бути ще інші наслідки, і, зокрема, для здорових клітин. З того, що, власне, по цьому інгібітору
який пройшов сертифікацію FDA. Угу. Там якраз не бачать цих наслідків для здоров'я Ага. клітин, але є прямий зв'язок зменшення активності ракових пухлин і, зокрема, їх елімінація з часом. Угу. Цікаво. Так, тобто Так. Ну, тобто є, в принципі, ну, такі досить перспективні вже речі. Якщо навіть FDA схвалило, це вже, значить, ну, досить високий рівень. так, тобто це Там довгий час доказовості. було, можна так сказати, не було досить такі багато першопочаткових досліджень, різні інгібітори, різні сполуки, різні навіть генні терапії, генетичні терапії, але не було якоїсь такої більше, можливо, навіть певного роду дозволу для того, щоб це більше перенести в клініку, тому що ми дійсно ще до кінця не розуміємо і досі, як відбувається регуляція і самої телемерази, і який вплив інгібування може мати на ще багато інших процесів. Тобто тут завжди треба враховувати і позитивні, і негативні наслідки тієї чи іншої терапії. Так. Я, до речі, теж нещодавно робив такий випуск. Це буквально на минулому тижні. Не знаю, коли наш випуск вийде. Ось, але на минулому тижні робив якраз випуск про доказовість в медицині, про ці, знаєш, різні стадії. Ось, то хто не бачив, можуть подивитись, тому що дійсно дуже багато нюансів, поки та речовина, яку ми підозрюємо, що може мати якийсь позитивний терапевтичний ефект, поки вона дійде дійсно до етапу застосування в клінічній практиці. Тому це справді непросто. А скажи, будь ласка, Людо, ще дивись, от ми кажемо, що 80% та онкопатологій вони активують телемери. А от якби решта, виходить, ті 20%, яким чином вони захищають якось свої телемери, рятують їх? Чи відомо щось станом на сьогодні? Так, в цих інших патологіях телемераза не є такою активною або взагалі не активною. І ці клітини, вони власне виживають за рахунок іншого механізму. Тобто цей механізм називається OLT, або альтернативне подовження телемер з англійської. І воно базується більше на гомологічній рекомбінації, аніж на тому, що є певний ензим, який буде синтезувати цю ДНК. Тобто це простішою мовою для наших слухачів, це виходить якісь шматочки самої ДНК, оцих послідовностей, можливо, телемерних, вони можуть як вирізатись, копіюватись і вставлятись знов, подовжуючи. Це ми називаємо рекомбінування. Ага, подовжуючи ці телемери. Але це цікаво, це виходить, що самі оці ферменти, це схоже на механізм транспозонів, які Частково можуть... так, звичайно, це трошечки спрощено, але... прихованих шпигунів в нашій ДНК, які можуть розмножуватись, мігрувати по нашій хромосомі по ДНК. І, насправді ми кажемо «ми», а ми насправді містимо купу оцих різних таких шматочків, які себе поводять по-різному, скажімо так. Там зараз це теж достатньо активно вивчається, тобто там весь цей OLT, він базується на фактично гомологічній рекомбінації, але там досить різні її види є, тобто якщо не вдаватися в деталі. Тобто цей механізм насправді зараз дуже-дуже сильно ще вивчається активно, і теж я думаю, що в найближчому майбутньому ми можемо почути про лікування вже і оцих пухлин, яких телемераза. Які ним фактично користуються. А чи може бути в організмі людини, в межах тих самих стовбурових клітин, чи, можливо, статевих, використання цього альтернативного механізму подовження телемер, чи ні? Чи таке не зустрічається? З того, що я зустрічала, поки що ні. Але цілком можливо, що... власне, те, що ми знаємо, що в телемеропатії, в людей, в яких пацієнтів з телемеропатіями, у них скорочена довжина телемер, тобто там немає якихось механізмів, за якими б ці телемери подовжувалися. Тобто, фактично, якщо відсутній ензим, і в них ці телемери скорочуються, а не подовжуються, значить, не працює не один, не другий механізм. ймовірність вважати, що там немає якихось альтернативних шляхів.
Мгм. А слухай, от, ну, теж приходить, одразу такий третій, можливо, варіант. Бо з одного боку можна подовжувати теломери та якимись, механізмами, а з іншого боку, логічно було б припустити, що можна їх якось стабілізувати, бо у нас же є оці білки, Мгм. стабілізатори на кінці хромосом. Чи є, ну, якісь такі механізми, які от саме зберігають теломери за рахунок стабілізації? Мгм. Ну і, можливо, це і в онкоклітинах, чи в стовбурових, Так, тому що, окрім мутацій в теломеразі, в багатьох видах раку відбувається мутація паралельно і інших білків, інших генів, які Мгм. продукують, теломер-зв'язуючі білки, зокрема, той же TRF1, TRF2, TRF. Ага. TIN2, і ще багато-багато інших насправді. І це все допомагає стабілізувати теломери, тобто захистити їх від допомогти їм неконтрольовано далі поділятися і захищати від чекпоінт, тобто від якихось механізмів, які будуть навпаки припиняти поділ клітин. Мгм. Тобто, в принципі, мабуть, в ідеалі, от коли ми робимо, ну, оцей умовний теломерний тест там на визначенні віку, то, мабуть, би його доповнювати цими, скажімо, показниками по білках, наскільки вони там в нормі, не в нормі, як би ти сказала, зі своєї практики, чи це було б інформативно? А якщо ми говоримо про ознаки старіння організму, то Мгм. ну тут напевно варто враховувати вже те, що ми знаємо, і те, що ми знаємо зараз, це є маркери старіння відповідні, Мгм. і тільки якийсь один маркер він зазвичай не є ефективним. Мгм. Тобто тут треба хоча б 2-3 для того, щоб зрозуміти контекст. Тобто, де ми знаходимося, по-перше, Мгм. в цьому Точці, цім просторі, точка, да, так. там Тобто є на нескінченній такій. повинна бути якась точка відліку, так, і Ага. вже далі ми можемо порівнювати її, наприклад, через певний проміжок часу. Мгм. А тут, напевно, давай ще спробуємо от від людини трошки повернутись до різних модельних організмів, та? Тому що насправді ну, у людини теломери хромосоми влаштовані по одному, Мгм. а у деяких організмів по-іншому. І чому, ну, як на мене, важливо ось зробити такий референс, тому що часто, знаєш, от біохакери різні, ну і не тільки, та, люди, коли вони бачать, от в дослідженнях на мишах ми побачили там 20% приросту на тривалість життя, давайте всі будемо там вживати цю Мгм. речовину, умовно X, яка допомагає це робити. Так ось, я думаю, важливо буде нам зробити зараз такий референс, щоб побачити, що не все, що ну, працюватиме на мишах, буде працювати на людях, тому що механізми можуть бути ну, зовсім, скажімо, різними і зовсім інколи дуже протилежними. Ось, давай, як от ви, можливо, на яких прикладах ти б порівняла теломери там людини і інших модельних організмів, ну і з якимись теж висновками. Ну, тут важливо розуміти, який контекст в Мгм. телемерній біології ми розглядаємо. Так? Якщо це довжина телемер, наприклад, Мгм. то тут дійсно є варіація. Тільки в межах савців ця варіація достатньо вагома. Якщо ми порівняємо людину з мишами, зокрема з лабораторними штамами, Мгм. то Мгм. тут уже достатньо велика різниця. А якщо, як я сказала, довжина теломер в середньому в людини це 15 Ага, ВВС, так. то в лабораторних мишей вона може досягати 60. Тобто, Тобто це довгожитель, да, порівняно з людиною. тому дуже я не хочу сказати, що всі ці генетичні моделі, які були зроблені на мишах, вони не Мгм. релевантні. Ні, навпаки, вони дали нам дуже багато розуміння і власне контрибуцію до того, що ми зараз знаємо про Мгм. теломери, і, зокрема, про розвиток захворювань різноманітних теломеропатій. Це був дуже-дуже великий прогрес. Але якщо ми говоримо про певні механізми, там, не знаю, довжину теломер, ну це буде Стабілізація, мабуть, теломер, як у не миші сильно це релевантно. відбувається. І часто Мгм. для мишей потрібно набагато більше генерацій, як, Мгм. наприклад, 6.
порівнянні з культурою клітин для того, щоб побачити той же ефект. Тобто, Мгм. чи взагалі побачити якісь фізіологічні наслідки для організму. Тобто миші зазвичай це гарний об'єкт, але часто, що стосується біології телемер, то треба з досить великою. Ну, дуже обережно, так. Тому я згадала, власне, про свій досвід працювання, роботи, власне, з Zebrafish? Zebrafish, з Daniel Herrero, Ага, так. тому що, хоча це відносно новий модельний об'єкт, але його зручність полягає в тому, що телемери приблизно такого ж розміру, як і в людей, тобто десь приблизно Мгм. 15 кілобаз. І це дуже зручно, якщо ми говоримо про якісь Так, якісь паралелі проводити так, навіть. якщо ми говоримо про вивчення якихось старіння, це Мгм. досить такий гарний об'єкт. Мгм. А в плані самої біології теломер, ну, скажімо, у мишей же оця архітектура, наскільки я пам'ятаю, теломерних ділянок, то вона відрізняється від людської. А от якщо брати Zebrafish, як там, чи є там оці ті лупи, ну, петлі, чи у них ближче до людини все ж таки? Знову ж таки, це досить ще новий об'єкт, і Мгм. чесно кажучи, тут, якщо ми говоримо про якусь документацію, саме от тілу, зокрема, тобто були певні Мгм. біохімічні есеї, які це підтверджували. А зараз вже є перші спроби для того, щоб це побачити за допомогою мікроскопії, зокрема Ага, Super Resolution Microscopy, але це ще Мгм. дуже-дуже в зародку. Це були перші спроби на людських клітинах. Якщо ми говоримо про Zebrafish, тут інформації, в принципі, поки що особливо багато немає. Окрім якихось досить стандартних протоколів для визначення, ну, зокрема, там довжини, чи Мгм. акумулювання пошкоджень на ДНК. Тобто тут ще дуже багато всього потрібно дослідити і вивчити. Але те, що ми знаємо, дає нам змогу робити певні кореляції по відношенню до телемер людини. Мгм. Окрім того, що ми знаємо по телемерах, а також по тому, наскільки які телемер-зв'язуючі білки там присутні, тобто це все достатньо корельована інформація. Ну, тобто і загалом оцей теломерний чи теломер-білок зв'язуючий комплекс, оці білочки, які асоціюються з хромосомами, вони, можна сказати, консервативні, так? От якщо ми беремо там хребетних організмів чи навіть бо у дрозофіли, напевно, там трошки по-іншому, так? Зовсім інший механізм. Вони Зовсім використовують Мгм. транспозони для того, щоб подовжувати Ага, окей. телемери. І Їм теломераза не потрібна, в відповідно, там принципі. у них абсолютно інші білки працюють. Мгм. В дріжджів є телемераза. Мгм. Єдине, що їхні теломери за складом дуже відрізняються від савців. Тобто там може бути Мгм. вже більш складна варіація цих паліндромних повторів, і, відповідно, трошки інша регуляція теломерази, аніж людини, наприклад. Мгм. Власне, якщо ми подивимося на консервацію білків, Мгм. я можу говорити, наприклад, про паралелі між людиною, мишами і Мгм. Реріо. Людина і миші достатньо висока, майже 100% кореляція. Те, що ми вивчали на Даніо Реріо, є базові білки, які дійсно ми змогли задиктувати на цих телемерах, тобто ці 6, вони там присутні. Мгм. Але, що цікаво, функції можуть бути трошки іншими, ніж в людей. Знову ж таки, не Ага. буду тут багато ще говорити, оскільки це все дуже в зародку, ці всі дослідження. Єдине, що можу сказати, те, що вже опубліковано, наприклад, зроблено нокаут по телемеразі в рибах, Zebrafish. Мгм. І вони дійсно дуже нагадують оці моделі, які ми бачимо у мишей. Мгм. Тобто вони Нокаутних, так, тобто дуже релевантні моделі для вивчення старіння. Тобто ці риби, в яких Мгм. відсутня телемераза,
Вони дійсно, у них дуже швидко відбувається скорочення теломер, вони набагато швидше старіють, а у них є проблеми з імунною системою, ще з дуже багатьма іншими патологіями, Функціями. розвивається Ага. швидше рак, в тому числі. Так, і я думаю, ну от під цим відео я додам якийсь перелік публікацій, можливо, і ти мені, до речі, допоможеш, такі найбільш цікаві для тих, хто хоче зануритись, там, знаєш, заглибитись, щоб подивились. Ось. А в мене виникло, знаєш, яке питання, чи пробував хтось дивитись довжину теломер? Ну, от якщо взяти мишу, у неї дуже довгі теломери, але живуть же миші, там, до 3 років, мабуть, так? А якщо подивитись там у черепахи, яка там може 1000 років, умовно кажучи, жити, чи хтось пробував дивитись різних там тварин і якось це порівнювати? Так, були такі дослідження. Не завжди є кореляція, можу сказати, тому що тут дуже багато інших факторів можуть бути задіяні, як, наприклад, наявність гена чи білка P53 або тієї ж телемерази. Тобто тут тільки поєднати це якось із довжиною телемер не варто. Тобто ми знов підходимо до висновку, що за одним параметром, виключно довжина теломер, ми не можемо багато чого сказати там про тривалість життя, чи навіть про стан здоров'я. Однозначно, що чим швидше скорочуються теломери, чим вони стають критично короткими, це буде впливати на здатність організму довше прожити, скажімо, чи навпаки менше прожити. Але прямої кореляції в нормі, тільки з довжиною теломер, це, мабуть, вже важче тут зробити якісь екстраполяцію тільки по довжині теломер. А до речі, мабуть, в цьому блоці останнє буде таке питання. Ось ти займалася питаннями метилювання в онкоклітинах, і є ж теж дуже популярний оцей годинник, який саме епігенетичне метилювання, що чим старіша там клітина, організм, тим якби більше цього метилювання. От як би ти, можливо, порівняла ефективність, неефективність, а показовість цих обох маркерів? Чи знову ж таки треба їх брати, краще їх брати разом, ось, якщо ми говоримо про старіння? Є певні зміни також на теломерах, які епігенетичні, які проявляються в тому числі, коли клітина старіє. І ми бачимо, і ми знаємо ці маркери, наприклад, метилювання гістону 3. І це все теж можна поміряти. Знову ж таки, ці всі процеси є зворотніми. Тобто, якщо забрати, наприклад, якийсь фактор, які запускаються процеси, відповідно, це може повернутися до першопочаткового стану. Я ніколи, чесно скажу, не досліджувала це з позиції саме епігенетики теломер, тому, мабуть, тут багато особливо не буду коментувати. Як маркер, в принципі, так, це один із достатньо, наскільки я розумію, вивчених і достатньо поширених, можна так сказати, маркерів. Знову ж таки, залежить від контексту, що ми хочемо конкретно подивитися, чи це якийсь має бути конкретний, не знаю, тканина, клітина, організм, якось так. Зрозуміло, окей. Давай перейдемо плавно, до цього, до зворотності, тому що, звичайно, людям цікаві прикладні речі. Наприклад, мені там 30, потім 40 років. Ось, і цікаво, що я можу зробити, щоб максимально вберегти свої теломери, довжину теломер, чи можливо їх якось подовжити. А я, як, може, інтродакшн скажу, ось я згадував Елізабет Еппл, так, що вони зробили. І ця публікація вийшла десь теж на початку 2000-х, можливо, 2006 рік. Ось вони дивились, міряли довжину теломер у людей з високим рівнем стресу. Це, здається, були мами, не пам'ятаю, там чи 3 місяці діти, чи так далі. Хто проходив період батьківства, той дуже добре зрозуміє, що це
дуже стресовий такий період, етап. Ось, і потім використовували різні техніки, в тому числі там був mindfulness, до речі. Ось, може, якось зроблю випуск окремо по цій темі. То і дивились, що довжина теломер вона збільшилась. Ось і тут це от якраз те, про що ти кажеш, що насправді можуть бути якісь підходи, методи, щоб теломери змінювались, ну і вони дійсно не є статичними або такими, які постійно скорочуються, що ми можемо якось впливати. От що ти скажеш в контексті способу життя та що ми можемо використовувати, щоб або захистити наші теломери, або, можливо, навіть допомогти їм подовжитися? Так, дійсно, як ти вже зазначив, є дуже багато різних досліджень, які якраз таки вивчають, як різного роду зовнішні фактори будуть впливати на довжину теломер. А зовнішні фактори маю на увазі і стрес, і патології різного роду, і якийсь такий спосіб життя наш, наприклад. Тобто це все дійсно є певні кореляції. А кореляція, звичайно, не завжди означає, що ми знаємо, що причина-наслідок. Що це дійсно є за цим певний механізм, і ми точно можемо прослідкувати, який механізм. Знову ж таки, напевно, нічого нового не скажу. Треба вести здоровий спосіб життя, займатися фізичною, помірною фізичною активністю, дбати про свій сон, про свій рівень стресу. Тобто так, це все має певний зв'язок. Який конкретний зв'язок? Якщо ми говоримо, наприклад, про фізичну активність, думка змінюється, тому що, наприклад, 2 роки тому була публікація про те, що аеробні вправи мають найбільший ефект на подовження теломер. О, цікаво, скинеш посилання. Уже зараз, буквально 2024 рік, це вже високоінтервальне тренування. Хіт. Ну зараз, такий бум, що скрізь хіт це найбільше. Тому, і це все начебто базується на рандомізованих дослідженнях. Досить різні ці дослідження, і знову ж таки, досить ще така тема дискусійна, я би сказала. Єдине, що ми знаємо, що дійсно фізична, певна помірна фізична активність, вона буде впливати досить позитивно не тільки на довжину теломер, а й, власне, на, я думаю, загальне динаміку. Так. Ну і на самопочуття, так, звичайно. А якщо брати, знаєш, сон, це, мабуть, теж я певен, що є дослідження, коли дивились у людей, у яких хронічне там недосипання, що у них динаміка теломер і довжина, мабуть, швидше вкорочує теломери. Коріння, в тому числі, певна їжа. Знову ж таки, я зараз говорю про кореляцію, так? Тобто це треба сприймати з досить такою обережністю, але якщо ми говоримо так, то дійсно це коріння, це недосипання, це стрес хронічний, гострий, який переростає особливо в хронічний. Дійсно, є ці дослідження, що йога, медитація які допомагають справлятися з рівнем стресу, вони також допомагають і повертати теломери, тобто до стану, коли вони подовжуються, а не скорочуються. А якщо брати, ось, знаєш, ці популярні теж інтервальні голодування, time-restricted eating, щось, можливо, тобі траплялось, дослідження такі, чи ти, не заглиблювалась? Конкретно по інтервальному голодуванню, на жаль, не можу сказати, хоча це досить цікаво теж подивитися. Є певні, в принципі, швидше види їжі, які можуть нас впливати. Зокрема, брокколі, мабуть, там, знаєш, подовжує просто. З того, що ми бачимо в літературі, так, тобто є оці всі їжа з високими антиоксидантним вмістом, вона буде, звичайно, більш позитивно впливати на... І навпаки, рафінована якась. Так, більш процесована їжа, відповідно, буде мати зовсім зворотній зв'язок. Інтервальне голодування, тут, напевно, те, що зараз спадає на думку, важливо визначити, наскільки інтервальне голодування є рівнем стресу для організму. Тому що не всі люди однаково реагують на інтервальне голодування.
І для Так. когось це може бути достатньо насправді позитивна динаміка, для інших це може бути навпаки збільшення рівня стресу загального для організму. І тут, напевно, вже те, що до чого призведе, це інтервальне Мгм. годування, буде залежати від першопочаткових якихось вихідних параметрів. Так. Тому, мабуть, на це треба ще враховувати. Так, це знаєш, ну взагалі такий дуже цікавий філософський момент, от будь-які інтервенції, чи там фізичне навантаження, інтервальне голодування, зрозуміло, що є якась, ну, в принципі, додана користь от від фізичної активності, але якщо це завелика фізична активність, то дійсно зі збільшенням, скажімо, кількість людей, які отримують від цього бенефіт, ну, вона стає обмеженою. Це там якісь професійні спортсмени, які в цьому тривалий час, і у них це спосіб підвищити свою продуктивність. Але вони компенсують цей рівень стресу там через інші механізми, довше сплять, умовно кажучи, більш нічого не роблять, не займаються. Цим живуть. Для звичайної людини треба це якось дозовано, так само, мабуть, і з харчуванням. А в якісь періоди дійсно це доцільно. Коли ми дивимося, ми вже там не вміщаємось в двері, нам треба скинути цю вагу, щоб суглоби наші не зношувалися, на серцево-судинну систему менше навантаження. Але в якісь інші періоди, коли людина з нормальним BMI, Body Mass Index, то в принципі ці інтервенції, вони не настільки, скажімо, доцільні, продуктивні. Тобто тут широке таке, знаєш, питання. Звичайно, тут залежить ще, напевно, розкид вибірки, як ти вже сказав. Так, контекст. Тому що більш якісь такі екстремальні, не знаю, екстремальні зразки будуть, звичайно, більш, напевно, відрізнятися, ніж те, що ближче до норми. А от, до речі, у онкопацієнтів цікаво, як у них ця динаміка, наприклад, люди, які пройшли хіміотерапію, тобто у них з одного боку, якщо це патологія крові, бо ми ж міряємо теломери по клітинам крові, тобто ми цю пухлину задавили, який стан у них теломер тих клітин, які залишились, що на сьогодні відомо, чи пробують взагалі якісь такі робити виміри, дослідження, чи є у них відновлення норми, повернення до норми, яка, можливо, була до? Якщо ми говоримо про якісь дослідження, швидше спрямовані більше на інгібування теломеразу, то так, дійсно, повернення більш-менш до норми, зокрема, зменшення довжини теломера в цих ракових клітинах. А якихось глобальних таких досліджень на рівні рандомізованих, на рівні контрольованих досліджень. Я поки що не бачила, але знову ж таки це потрібно буде перевірити. Певний час. І, звичайно, цікаво теж подивитись, якось, ніколи не думав до нашої з тобою розмови, чи пробували міряти там довжину теломеру якихось людей, у армійців, умовно кажучи, у тих, хто в Антарктиді живе, наприклад, там по півроку, от у дослідників, по ідеї, якщо у них великий стрес постійний, у них мають вони скорочені бути, але, можливо, вмикаються якісь механізми, знаєш, які стабілізують. І от якби була точка до, точка там під час і після, то можна було б, якісь робити екстраполяції. Зараз є дослідження, воно, власне, перші дослідження були вже опубліковані, але зараз вони переглядають частково, наскільки я розумію. Це дослідження космонавтів. Космонавти, до речі, взагалі цікаво. До того, як вони полетіли в космос, після. Так, і що там відбувається, до речі, з теломерами? Там є певна різниця в довжині, але, наскільки я розумію, вона поки що не настільки велика, щоб це прямо... Не виходить за межі оцієї, мабуть, середнього розкиду, скажімо так. А чи немає там такого ефекту, тому що, знаєш, десь мені раніше ще в досить публіцистичних таких статтях траплялось, що ось людина в космосі, у неї дещо якось уповільнюється багато процесів, і напевно це правда, бо сила тяжіння теж впливає, і поля всі ці електромагнітні Землі.
Ось в космосі свої поля вже починають впливати. А коли вона повертається, то багато процесів прискорюється. Ось чи не спостерігалось якогось такого ефекту, що, знаєш, телемери там були під час однієї приблизно довжини, а після повернення вони різко так наприклад, і зменшуються. Чесно, зараз не можу цього сказати. Але якщо цікаво, так, можна подивитися більш детально ці статті, і можемо залишити їх в коментарі. Так. Дійсно дуже цікаво, і в опис додамо подивитися, що відомо зараз, тому що уже ж на 2030 рік ніби там планують кудись на Марс вирушати, відправляти місію. Ось, тому це такий челендж великий. І давай, може, на завершення ще скажемо, чи поговоримо про от є категорія людей-біохакерів. До речі, теж нещодавно робив випуск про Брайана Джонсона, його інтервенції. Ось, хто не дивився, можете зайти за посиланням, подивитись. То, наприклад, Брайан Джонсон, він собі з телемерами напряму нічого не робив, а є ще одна досить відома біохакерка Ліз Перріш, то вона в 2016 році, у неї були якісь, на кшталт аномально там короткі телемери. Ось вона поміряла, я думаю, не один раз, сподіваюся, не один раз, а кілька. Ось, і вони зробили інтервенцію, що активували телемеразу. Єдине, я не пам'ятаю, як вони це робили, чи тканино-специфічно, чи якось загально. Ось, і в 18-му році я бачив коротенький їхній репорт, це пройшло 2 роки, що дійсно у неї там довжина телемер стала приблизно середньою. Це фактично міряли вони ж кров. Ось, далі ніяких репортів немає, але Ліз Перріш, в принципі, там на Ютубі виступає, приблизно як Брайан Джонсон, така виглядає молоденько, їй 40 чимось, мабуть, років. От, що ти скажеш про подібні інтервенції? Ось, і наскільки вони можуть бути дієвими, і наскільки, мабуть, небезпечними, знову ж таки? Так, це була досить така історія, яка мала досить великий резонанс свого часу. І, зокрема, як казала сама Ліз, що вона надихнулася тими фундаментальними дослідженнями, які вже були опубліковані, зокрема, референс, скоріше за все, до досліджень на мишах, а саме на досліджень, в яких телемераза деактивована, тобто нокаутована. І що відбувається, якщо привнести цю телемеразу в цих мишах, і, відповідно, ці всі ефекти, скорочення телемер, старіння передчасно, вони всі, відповідно, можуть бути подолані. І це робота Марії Бласко, іспанської науковиці, які працюють саме з телемерами, і які, власне, з телемерами на мишах роблять багато генетичних моделей, багато досліджень в цьому плані. І вона, власне, й давала коментар з цього приводу, що вони жодним чином не мають ніякого стосунку до Ліз, до її компанії, і до того, що, власне, це дослідження, які насправді навіть легальні. Так, тому що дуже багато всього відбувалося навіть не в Штатах, оскільки це легально, а в якихось інших країнах, де немає такої регуляції. Це була генетична терапія, наскільки я пам'ятаю, тобто за допомогою аденовірусів, я можу помилятися, але вірусів, які будуть вносити в геном цю телемеразу, вона буде, відповідно, експресуватися, збільшуватися і активність, і таким чином подовжуватись телемери. Знову ж таки, якихось конкретних, чітких результатів по цьому всьому ми не маємо зі зрозумілих причин. Тобто є дуже багато якихось маркетингових речей, про які говоряться, але реальних якихось доказів, знаєш. Цього всього немає. Тобто цей все вигляд, як ти кажеш, вона дійсно виглядає досить молодо на свої 50+, але, тобто, чи там були якісь інтервенції, скажімо, косметичні. Чи це дійсно робота з косметологом, знаєш? Тобто тут дуже багато питань, на які немає відповідей. Це по-перше. По-друге,
Є певна цікавість до таких, звичайно, людей, які це роблять, тому що це Мгм. насправді мене вражає їхня сміливість з одного боку, Ага. і певна Так. така дитяча Відкритість. цікавість, да. А Та-та. з іншого боку, це також і шокує тим, що наскільки ці люди можуть робити речі необдумані, які часто можуть просто, ну не знаю, забрати їхнє не тільки здоров'я, а й життя, можливо. Та, ну і знаєш, Ми не знаємо ага, всіх абсолютно наслідків, особливо довготермінових, які та. можуть мати такі терапії. Тобто до цього треба дуже-дуже з обережністю ставитися. І Мгм. так, насправді я дуже підтримую всю наукову спільноту, яка найбільш такі вчені, які в цьому працюють в цій галузі, які, власне, і розробляли ці всі експерименти, вони з дуже-дуже великою обережністю підходять до цього всього. Мгм. Так. Ну і тут, знаєш, ще одна справа, коли ти робиш на собі цю інтервенцію, і там кажеш, от я на собі роблю, але це дуже небезпечно, не робіть цього. Але коли ти створюєш ще компанію, яка пропонує якийсь от набір послуг з цим пов'язаний, от це вже стає дійсно масштабування цієї небезпеки, бо можеш в довготерміновій перспективі там через 20 років не ти, тільки облесіти, це в кращому випадку, мовно кажучи, а ще й там пару сотень тисяч людей, Так, наприклад, умовно звичайно. кажучи. Ось тому це відповідальність, певна етика. І от мені здається, в контексті таких біохакерських якихось досліджень, інтервенцій, можливо, потенційний вихід міг би бути, тому що, зрозуміло, ти не можеш заборонити людині, знаєш, робити якісь такі речі. Можливо, потенційний вихід міг би бути, якби певні наукові установи, вони робили, власне, от якісь там чи проби ось цих людей. Тобто, наприклад, щоб поміряти теломери, не десь ця людина робила Бог зна де, десь у себе там в гаражі, на своєму ж кіті спеціальному, а щоб установи давали таку можливість, якісь там програми були, ось, і вели моніторинг цих людей, щоб це було не так от в тіні чи зовсім там нелегально, а щоб якось наукова спільнота могла реально поміряти, от що вони зробили і чого вони досягли. Тоді б це мало б якусь практичну навіть користь для людей, бо дійсно ми б через там 10 років дізнались, чи спрацювала ця інтервенція чи ні. А так виходить, от як і з Брайаном Джонсоном історія, так, він викладає свої там протоколи, якісь результати, знову ж таки, ми не знаємо, де він їх отримав, чи це він вигадав, чи це справжні результати. Я знаю, що йому в одній статті писали, Бак-інститут, який займається старінням, пропонували прийти до них в лабораторію, провести ті ж самі всі measurements. Він поки що чемно відмовився. Ось, і тут виникає знову ж таки багато питань. Так, звичайно. Тобто, мені здається, в таких історіях є дуже багато маркетингу, дуже багато якогось, можливо, навіть трошки хайпу для того, щоб зібрати собі аудиторію в першу чергу. Потім продавати оці біологічно активні добавочки. Відповідно, це все продається за немаленькі гроші. Це орієнтовано, оскільки це Каліфорнія, наскільки я розумію, компанія, зокрема Ліс, то так, це було орієнтовано безпосередньо на людей не бідних. Не бідних, так. Які, до речі, теж готові вкладати навіть в це гроші, тобто не тільки для того, щоб це робити на собі, ці інтервенції, але і вкладати в ці компанії. Є досить хороші компанії, які працюють в галузі старіння. Тобто, це щоб не сказати, що все, що відбувається в цій галузі, звичайно. Це неважливо, чи це якісь нерелевантні дослідження чи нерелевантні компанії. Ні, це неправда, але є досить багато ще таких, я би сказала, сумнівних. Такий, знаєш, як цілий спектр, починаючи от там, від
фундаментальної науки до таких більш прикладних, ну а між ними є якісь от і сумнівні, скажімо, речі, компанії, ну ж таки, так. Давай, мабуть, на завершення найостанніше питання тебе, тому що я бачу, ми і так по часу вже засиділись, але сподіваюсь, буде цікаво слухачам, глядачам. Ось, хочу ще задати таке питання. От які ти бачиш, можливо, перспективи чи перспективні напрямки в рамках дослідження теломер? От що потенційно може змінити цю галузь? От які, можливо, нас чекають відкриття, знахідки? Дуже хороше питання, я би сказала. Так, наостанок, знаєш, коли годину вже проговорили, А, щоб добити, знаєш. Так, насправді, що ще можна тут відкрити, як то кажуть. Так, вже ніби все відомо. Насправді і так, і ні, тому що зараз дуже багато, от в останні років 5 доволі революційних речей було зроблено теж. Ну, починаючи від цих же якихось терапій, зокрема теломеропатії, і до нашого вже розуміння, як ми можемо регулювати теломеразу, власне, до якогось такого вже першопочаткове розуміння до розуміння, яке оформлюється вже в конкретні дійсно результати, в конкретні якісь результати, які можна, зокрема, розробити в клініці. Це все. Тобто це насправді дуже великий крок, і це дуже великий, можна сказати, зрушення в цьому, тому що довгий час це було таким, знаєш, дуже перспективним. Так, але нічого конкретного, як це змінити, впливати. Є кілька великих клінічних зараз досліджень певних препаратів, і це досить позитивно. Також розробка нових методів, зокрема і для діагностики, там і довжини теломер, наприклад. Зараз достатньо такий цікавий метод – це FlowFish, коли ми можемо за допомогою проточної цитометрії і флуоресцентних барвників фактично дивитися по інтенсивності цієї флуоресценції, достатньо точно, як ці теломери, наскільки вони там. Ну і по суті в кожній окремій клітинці, клітині також розробка нових методів секвенування, зокрема секвенування, яке базується на щитуванні довгих рамок, і це нам теж дає набагато краще розуміння про структуру теломер, зокрема структуру на рівні нуклеотидів, на рівні варіацій цих послідовностей, тобто у нас є теломери, але також є субтеломери, і там дуже велика складність була в тому, щоб зрозуміти, де цей перехід. Так, тобто де цей перехід, що таке конкретно субтеломери, тобто вони були секвеновані, але лише на кількох, там, скажімо, не на всіх теломерах, не на всіх хромосомах. Зараз, буквально 2 роки тому, стаття ці проект від теломери до теломери, умовно кажучи, де було дійсно вже в публічному репозитарії ці всі результати ми вже маємо більш чітке розуміння і набагато краще розуміння структури теломер, їхньої довжини, в тому числі в різних організмів. Тобто це теж достатньо великий такий вклад в науку, в теломерну біологію, і я думаю, що це також дасть поштовх до розвитку нових якихось, можливо, навіть і діагностичних підходів до визначення, зокрема, і довжини теломер в тому числі. Тобто тут насправді дуже багато всього відбувається, і ще дуже багато всього буде відбуватися, і в цьому якби краса всієї цієї науки. Тобто ми ніколи не маємо настільки абсолютних знань для того, щоб сказати, що так, це дійсно ось так на 100% відбувається, цей процес, тобто його завжди можна якось вивчати, доповнювати. І, напевно, в цьому, власне, і вся цікавість. Це, мабуть, те, що, знаєш, приваблює, власне, ну і нас от в науку, ну і загалом людей робить зацікавленими наукою, що немає якогось дійсно абсолютно остаточного знання, ти постійно поглиблюєш, розумієш ще більше, ще краще, ну а це розуміння вже дає змогу це на практичному рівні якось застосовувати. Ось.
Добре, Люда, дуже тобі дякую за твій час. Спасибі, що поділилась стількома цікавими фактами про теломери, про біологію теломер, про старіння. Я дуже сподіваюся, що це буде цікаво, корисно і можливо, що теж, як на мене, важливий буде результат, якщо ця наша розмова з тобою надихне когось знову ж таки зайнятися наукою, чи просто навіть читати наукові статті час від часу, цікавитись, то це теж буде великий позитивний результат. Дякую, дуже приємно і ще раз дякую за запрошення. Тобі успіхів з твоїм новим постдоком. Ось, зичу тобі класних публікацій, щоб уже в Nature дійсно вийшло, а можливо і не тільки в Nature, насправді там і Cell Science, це також хай буде. Ось, і радий буду якось запросити ще, потім поспілкуватись. Так що, Дякую, успіхів. дякую ще раз, будемо старатися. Добре, бувай. Всього найкращого. Що ж, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Наука і справді не стоїть на місці. Це галузь, яка постійно розвивається, і постійно ми щось дізнаємось нове і цікаве. Це, власне, нас і спонукає займатися наукою. Сподіваюсь також, що у вас виникло дуже багато запитань після перегляду цього відео. Якщо так, то пишіть запитання, коментарі під цим відео. Будемо на них відповідати, будемо розбиратися глибше, розбиратися далі. І хочу подякувати патронам каналу Наука Архбігом, які перелічені на цьому слайді. Хто хоче приєднатися до патронів каналу Наука Архбігом, ласкаво прошу. На цьому все. Дякую, що слухаєте, дивитесь і біжите разом. До наступних зустрічей.